цей красунчик у такому ніжному сірому кольорі з підтоном блакитного відтіночку поїде до своєї замовниці. І перед тим, як його відправити, я ділюся з вами результатом своєї роботи. Капор в'язаний, як ви вже зрозуміли, на замовлення. В'язаний він із ангори 80%. І такий же капор можна замовити в будь-якому іншому кольорі, або ж можна замовити з будь-якої іншої пряжі. Можна зв'язати як з ангори 80, так і меншої процентності. Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, звертайтесь. А дівчатка, які в'яжуть, в продажі є майстер-клас, тож пишіть в особисті «Хочу МК» і можна повторити модель аналогічно за моїм майстер-класом. Тож всіх зацікавлених щодо капора чекаю вас у приватні повідомлення.